заміну назви Ставищенського навчально-виховного комплексу «Заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів педагогічний ліцей номер 1 Ставищенської селищної ради Буцерківського району Київської області на Ставищенський ліцей номер 1 Ставищенської селищної ради Буцерківського району Київської області та приведення установчих документів у відповідність до законодавства. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Проте здано питання начальник відділу освіти Погребешна Інна Вікторівна. Будь ласка. Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, жителі громади. Перше питання і наступне питання – це необхідно дія, яка випливає із закону про загальну середню освіту. Ми маємо привести у відповідність назви наших закладів і установчі документи. Тож ми змінюємо назву Ставищенського НВК номер 1 і Ставищенського НВК номер 2 і вносимо відповідні зміни до статутів цих закладів. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Є. 15. Про заміну назви Ставищенського навчально-виховного комплексу «Заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів юридичний ліцей номер 2 імені О.С. Павланського Ставищенської селищної ради Буцерківського району Київської області на Ставищенський ліцей номер 2 Ставищенської селищної ради Буцерківського району Київської області та приведення установчих документів у відповідність до законодавства. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає дане питання і на питання аналогічне першому, ми теж НВК номер 2, перейменуємо Ставищенський ліцей номер 2 і вносимо відповідні зміни в їхній установчий комплекс. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. 16. Про реорганізацію шляхом перетворення та ліквідацію закладів освіти Ставищенської селищної ради. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання начальник відділу освіти Погребешна Інна Вікторівна. Будь ласка. Питання, яке розглядається на сьогоднішній сесії, це послідовне завершення всіх тих дій, які ми розпочали у 2021 році. Ми винесли на громадське обговорення проект реорганізації закладів освіти. У 2022 році ми зробили перший етап, ми ліквідували філію Станіславчик Васильівського академічного ліцею і ліквідували початкову школу дитячий садок села Поклонівка. Всі інші ми понизили в ступені і деякі заклади ми реорганізували із закладів загальної середньої освіти з дитячих садочків у дитячі садочки. Сьогодні ми ті заклади, які у нас залишилися по проекту, виносимо рішення про їх ліквідацію. Прошу підтримати питання. Будуть запитання? Ми з вами вже тут не можемо. Поканемо. Ми з вами вже зустрічалися в цій залі тричі чи чотири. Було загальне обговорення, слухання громадські. Ви тоді не приїхали, проігнорували. У вас була можливість задавати запитання, обговорювати. Якщо у вас є бажання постійно приходити на сесії, чому ви не прийшли на слухання? Де ви могли з громадою обговорити ці всі питання? Я довго не зробив. Будь ласка. Шановний Леоніде Петровичу, шановні депутати, сьогодні ви приймаєте рішення про закриття нашого навчального закладу. Ви обрали найпростіший шлях майбутнього знищення села. Як сказав Леонід Петрович при зустрічі з однією з наших мам, яка звернулася з проханням залишити школу в селі, бо ж маленькі діти при їх вести. Ваша відповідь була: я не винуватий, що ви понароджували дітей. Ні, ви перепрошуєте, що ви мало народжуєте. Ну, це я такі вважаю, що якщо ви будете далі говорити неправду, я вміняєма людина і зображаю, що говорю. Скажіть, що ви мені не сказали, що я скажу вам? Я навіть не буду з вами сперечатися. Ви можете
фантазувати, що ви хочете. Я говорю, що в селі 20 дітей в школу ходить. Я не винуватий в тому, що мало дітей. Я їх народжувати не можу зараз. Це те, що я сказав. Будь ласка. А де я тут прочитаю, тоді розійдеться. Ну тоді не треба говорити правду. Ви свідки були, чи що вона утверджує? Немає. Ну чуєш? Так, немає школи, немає села, немає проблем. Правильно? Школи немає, закрила, немає проблем. Так легше і витрат менше. Якщо немає школи, затратів немає ніяких. Хочу запитати вас усіх, чому долю нашого закладу вирішує 150 осіб на громадських слуханнях, а не всі жителі громади, які нараховують 20 тисяч. На що в громаді лише 150 чоловік? Всі були запрошені. Запрошені? Ви ж не приїхали, чому ви не приїхали? Жодного оголошення про громадські слухання в паперовому варіанті не було. Це неправда. Ви стверджуєте конкретну неправду. Я оперативно заявляю, вибачте, я вас переб'ю одну хвилину. Був створений організаційний комітет у Ставищенській селищній раді. Я була головою комітету, ми напрацювали інформаційне повідомлення. Виконкому Ставищенської селищної ради було надано інформаційне повідомлення в паперовому вигляді. Поставлено завдання кожному старості старостинського округу розмістити на видному місці, на дошці оголошень у кожному селі. Це було доведено до кожного старости. Це було вирішено на сайті, офіційному сайті Ставищенської селищної ради. Це було поширено в соціальних мережах, тому ви говорите неправду. Тепер я даю відповідь на ці ваші слова. Оскільки в нас вибраний такий староста з села, який не виникає проблеми, у нас не було інформації. Чоловік... Ви на сесію прийшли, у вас була інформація? Де так само у вас все було. Де ви взяли інформацію про сесію? Що сьогодні сесія? Звідки ви дізналися? Повідомлення. Повідомлення? То значить, ви ходите на сайт Ставищенської селищної ради і говорите, де правда? Чому впродовж навчального року, маючи такі наміри про закриття, ви ні разу не приїхали до нас на службу, не зустрілися батьками? Ви також проігнорували запрошення приїхати на збори громади нашого села. Ви боїтесь людей, чи я не хочу? Приїхати було поговорити. Чому депутатам даєте неправдиву інформацію стосовно кількості дітей у нашому навчальному закладі? Надається інформація, що в нас мало дітей. У нашому навчальному закладі навчалося 2022-2023 рік 23 дітей і в дошкільному закладі було 13 дітей. Так. То яку неправдиву інформацію надавали про дітей? На наступний рік до першого класу. І їх обслуговувало 19 чоловік обслуговуючого персоналу, включаючи педагогів і техперсонал. На 33 дітей скільки? 19 чоловік персоналу. Дуже гарно. Ви розбиралися із кількістю персоналу і як вони працюють. Там люди працюють на 0,20. Ми заходимо в полемику. Ми заходимо в полемику. Дивіться, ми вже двічі говорили неправду. Двічі говорили неправду. Якщо є питання, питання в депутатів, до Інни Вікторівни, будь ласка, задавай. Давайте конкретне запитання. Конкретне. Я докладу. Ви мене тоді ви ж перебуваєте, затримуйте час. У цьому навчанні на 23-24 рік нас так само попаде 5 учнів. Ще раз це не правда, я б забув вас слово. На наступний рік до першого класу йде 5 дітей. І 15 дітей у вихованці дитячого садка. Разом 35 дітей. Так. До речі, закон України по повну загальну середню освіту дозволяє мати в класі не менше 5 учнів. І Департамент освіти та науки України, куди ми зверталися, нам це підтвердить. Чому було, не було створено комісії, яка перевірила кількість дітей, оглянула приміщення закладу, як це робиться в інших громадах, разом подумали, як краще зекономити на опаленні. А варіанти в нас, варіанти є, ось один із них. У нас приміщення школи, яка велике приміщення, займає 2 поверхи. Значить, пропозиція перенести класи молодших школярів на іншу сторону, що знаходяться на садочку, і опалювати лише половину будинку. Ну і пропозиція ще, у це приміщення можна перенести
амбулаторію, яка в нас знаходиться, сільську раду, бібліотеку. І не відремонтувати, і не ремонтувати той будинок, куди планувалося перенести амбулаторію. Тобто не нести кошти на опалення, на газопостачання, на все. Наша школа має 7 окремих виходів і входів, які я знаю. Такі варіанти. Чи не хай все будується, заростає бур'янами, вже одна така реорганізована будівля в нас є. Тому знову звертаюся до вас, шановний Леоніде Петровичу, і до вас, шановні депутати. Не знищуйте нашу школу, наше село. Лишіть про себе хорошу думку. Наші діти – це наше майбутнє, наш народ, наша культура, наша держава. Я впевнений, що кожен із депутатів має свою думку, але чомусь чи бояться, чи не знають. Так, можна мені відповісти на ваше на питання? Нема школи, немає села, я вам відповім по-другому. Коли у нас були повноцінні, наповнені дітьми школи, то в селі був колгосп, була бригада, було овочівництво, було ферма, і там кругом працювали люди. На даний момент цього всього немає. Людина виїжджає з села не від того, що є школа чи немає. Вона у вас усе була, і дітей все менше і менше, а виїжджають від того, що немає де працювати. Через те, якщо будуть робочі місця, то й будуть школи. Тепер я вам назву цифри, депутатам кажу, вам ці листки роздані, але прочитаю, що коли менше 25 дітей в навчальному процесі, всі кошти платить громада за навчання. І основні видатки йдуть не за тепло, а на оплату праці. Говорю, значить, освіта 3 мільйона 472 900 – це витрати на школу. Сюди входить заробітна плата 3 мільйона, енергоносії – 270 мільйонів, закупівлі – 270 тисяч, не рвуться. Закупівлі – 200 тисяч. А тепер я скажу, скільки ваша громада, жителі громади сплачують у місцевий бюджет цифру. Доходи приблизно 1 317 000. Тобто у вас видатки, ще тут додатково сюди ми повинні додати, культуру, яка працює у вас, амбулаторію, яка працює, благоустрій, яка працює, діловод, який працює. Я не говорю, що ми повинні робити дороги, вторинка наша повинна отриматися, вона сюди в ці цифри не війшла. То це загальна сума складає 4 мільйона 328 тисяч 200. Розумієте? Тобто я як платник податку, моє підприємство сплачує податки сюди, і я їх буду, наприклад, спитав би, будучи не на цьому місці, а чому мої податки йдуть на таке? Це марнотратство. Діти будуть забезпечені нормальним підвозом, нормальній школі повноцінній, а не по 3 дитині в класі, як ви кажете, 3-5, двоє не прийшло, троє дітей, яка в них там конкуренція між собою, який в них там може бути освітній процес. Ми це здаємо, але добавлю ще таке. Хочете школу, ми вам допоможемо, створюйте приватну, утримуйте її і все. Ми вам школу поможемо організувати, отдати, все наладити і працюйте. І за свій рахунок підтримуйте це. Значить, розуміємо, саме просто метод. Люди прокричать СОС. Давайте, можливо, допрацюємо це питання. Це не розуміємо. Ставлю дане питання на голосування, Віталій Андрійович. Це все демагогія. Будь ласка, закривайте далі. Так, ви ні на одному слуханню не були. І на більшості сесій я вас не бачив, коли це питання піднімалося. Ставлю на голосування, хто за? Проти? Утримався? Дякую, що у нас виступили. Будь ласка.